Вітаю, Україну! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття! Не забуваймо тих героїв, котрі прийшли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя! Безтурботне, трепетне, різнокольорове та яскраве дитинство рашисти вже півроку намагаються відібрати у наших дітей. Тисячі маленьких українців добре знають і розуміють, що таке війна. Та навіть на фоні страшного сьогодення малюки вкотре переконують усіх в тому, що наша нація незламна. Діти з різних куточків України збирали кошти на Байрактар для наших захисників, організовували імпровізовані блокпости, своїми руками виготовляли вироби, продавали їх і усі зароблені кошти віддавали на потреби ЗСУ. Нині ж до дня народження Рівного діти з місцевої студії сучасного танцю «Денсвей» спільно з телеканалом ITV підготували подарунок для рівнян. Студія сучасного танцю «Денсвей» спільно з ITV Media Group підготувала для усіх рівнян невеличкий сюрприз до Дня міста. Наші дітки не тільки красиво танцюють, а й гарно декламують вірші про Україну, українських письменників, прославляючи нашу неньку державу і підтримуючи бойовий дух наших українців. Вже 28 серпня, коли Рівне святкуватиме 738 років свого існування, кожен мешканець нашого міста зможе почути патріотичні вірші від дітей під час перегляду нашого телеканалу. За словами режисерки ITV Media Group Анастасії, така ініціатива подарує рівнянам хороший настрій та допоможе відчути нашу силу та могутність. Діти дуже чисті і щирі, і так, як вони, я вважаю, ніхто не зможе привітати наших рівнян з Днем міста. Ну, а ще це наше майбутнє, і нехай воно буде таким позитивним, як ці діти. Анастасія додає, патріотичні вірші у виконанні діток нагадають тим, хто зневірився, що нам таки є за що боротись. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, все, що зветься Україна. Тож, незважаючи на всі обставини, ми можемо з впевненістю сказати, що наше підростаюче покоління покладає великі надії на світле та безтурботне майбутнє нашої нації. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітри і трави, і води в годину, щасливу і радісну мить, любіть у години негоди. Софія Капінос, Анастасія Галанзовська, Михайло Мандзюк та Богдан Корб'як. Телеканал ITV.